Майже відновили. В Одеській області триває ремонт дороги Т-16-44, яка з'єднує КПП «Лісне» та «Ярославець-1». Капремонт дорожнього покриття відбувається на 9 ділянках загальною довжиною майже 47 кілометрів. Там вже влаштовано нову основу дороги методом холодного ресайклінгу. Цей метод повинен зміцнити основу дороги та продовжити її термін експлуатації. Ми знаходимося в 100 метрах від КПП «Мало-Ярославець-1» на автомобільній дорозі Т-16-44, де зараз ми їдемо вже по відновленій дорозі, фактично заново збудованій ділянці дороги Т-16-44, де влаштовано 18 см ЧПС із додаванням комплексного в'яжучого, 10 см крупнозернистого асфальтобетону та фінішний шар 5 см дрібнозернистого асфальтобетону. Нагадаю, що оновлена дорога Т-16-44 забезпечить якісне дорожнє сполучення між селами Болградського району та збільшить пропускну здатність дороги. В обласній службі автодоріг зазначається, що повністю відремонтована дорога покращить економічні відносини та співпрацю між Україною та Республікою Молдова.